Обличчя Мукачева. Доки місто намагаються зробити туристично привабливим, створити нові локації та декорувати усіма можливими методами, невирішеною залишається проблема зовнішніх вивісок і реклами. Величезної, яскравої, кольоровою, на білбордах, сітілайтах та історичних фасадах. Коли ви йдете по місту, всі фасади в перших поверхах знищені і взагалі воно зливається в одну велику кашу. Так, замість того, щоб була чітка парцеляція кожного фасада, щоб підкреслило стилістику нашого міста. З правилами розташування вивісок можна ознайомитись на сайті міської ради. Згідно з нормами, вітрини можуть бути закриті максимум на 30%. Якщо в будівлі знаходиться декілька орендарів, таблички з інформацією повинні бути однакового розміру та матеріалу. Забороняється розташовувати вивіски на фасаді вище першого поверху, динамічну підсвітку в межах історичного ареалу міста. Порушень спостерігаємо безліч. Подаються документи в ЦНАП, які розглядає містобудівна рада, розглядає архітектура, виноситься рішення позитивне або негативне, і відповідно таким способом людина отримує паспорт вивіски або дозвіл на зовнішню рекламу. Кожна вивіска повинна бути офіційно погодженою. Роль контролера міського простору виконує муніципальна поліція. Якщо вимоги не дотримуються, на підприємця складають акт і штрафують. Ми заплатили штраф і заказали нові вивіски. Архітектура зробила проєкт, ми заказали вивіски. Потім погодження міськвиконкому, там сесія, не затвердила. Чому не затвердила? На доопрацювання. Архітектура каже, ми не знаємо чому. Ви замість того, щоб допомогти, ви починаєте проблеми задавати людям, які і так едва виживають. Та попри війни із підприємцями, вулиці міста досі залишаються невпорядкованими. А в деяких місцях можемо знайти рекламу вже не існуючих організацій. А ось власників цієї реклами уже і не знайдеш. За словами місцевих, цих підприємств не існує вже кілька років. Проте неестетичні таблички і досі тут. Щодо реклами на білбордах та сітілайтах, за ними теж чимало порушень. Брудні конструкції, купи сміття навколо і невідповідність вимогам. Білборд має бути розміром 3х6, має бути на ньому табличка, яка несе відомості, хто власник, срок дозволу видачі, і має бути покращений, приведений в охайний вид. В європейських країнах вулиці виглядають інакше. Урахування стилістики фасаду, розміщення делікатної, не кричущої вивіски на рівні очей перехожого, обмеження на встановлення сітілайтів та білбордів. Можемо знайти такий підхід і в Мукачеві, та, на жаль, поодиноко. Багато місцевих вже звикли до такого образу міста. Можливо, саме тому воно і не змінюється. Немає потреби, нема рішень. Я щось не звертав увагу на це. Місто, але рідко коли ходжу. Мені особисто не заважає. Та деякі містяни засиллям інформаційного шуму все ж не задоволені. Проте розуміють, сучасний світ таки диктує свої правила, і реклама та вивіски – це частина міського життя. Дуже багато, навіть дорожні знаки не видно. Це вже слишком вже їх багато. Ну, реклами з одної сторони теж потрібні. Ну, якщо б було менше, було б намного краще. Але як кажете, новшість, то інформацію треба якось знати. Наприклад, у Івано-Франківську курс на очищення вулиць від візуального сміття взяли уже давно. Розробили дизайн-код міста, тобто архітектурно-художню концепцію зовнішнього виду вулиць із рекомендаціями щодо облаштування вивісок. Проєкт об'єднав представників влади, бізнесу та суспільства. Було б класно, якщо б він у нас теж був, тому що це означає спільна концепція, спільний стиль міста. За рамки которого є определені пункти, не можна виходити, тоді і нормалізувалось би состояние гармонічного візуального вид міста. За словами головного архітектора міста, члени містобудівної ради також тримають курс на вимоги сучасності. Звільнити міське тло від засилля пластику, плитки та зайвої реклами. Пріоритет ми даємо матеріалам природнім. В основному це йде ковка, дерево, можливо, якісь природні камінь, щось таке, щоб було привабливо для туристів і відповідно для самих мешканців міста. Та чомусь, попри усі можливі дії, місто досі залишається неприглядним. Візуальний образ Мукачева – справа багатьох учасників – від патрульної поліції і містян до керманичів, які здатні задати напрям розвитку нашого міста. Бо як гусочку не прикрашай, все ж пластикові панелі промовляють голосніше.